У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Експрес-тест на виявлення ВІЛ-інфекції тепер можна пройти у сімейного лікаря безкоштовно. Про це повідомили вчора на прес-конференції до Дня боротьби з ВІЛ-СНІДом у Івано-Франківську. Інфекціоніст міської поліклініки номер 2 Сергій Федорків розповідає, що експрес-тести є зручними для людей, адже на результат треба очікувати лише 15 хвилин. Ми забираємо декілька крапель крові бажаючої людини, капаємо на тест-мошку і до 15 хвилин ми маємо результат. Це дуже зручно для пацієнта, йому не потрібно довго очікувати, не потрібно нервуватися, він прийшов, його обстежили, він отримав свій результат і далі вже по ситуації з цим звертається або до інфекціоніста, або отримує довідку про те, що антитіл не виявлено. Головний лікар Івано-Франківського обласного центру СНІДу Наталія Дьоміна каже, що з кожним роком кількість інфікованих зростає. Зараз на обліку є 1147 прикарпатців, з них 24 дитини. За час спостереження за епідемією в області вже померло близько 500 осіб. Звичайно, це відбулося, більшість цих випадків відбулася ще тоді, коли не було так званого тіотропного лікування, тобто цієї антиретровірусної терапії, яка на сьогоднішній день дозволила перевести ВІЛ-інфекцію з розряду таких, скажімо так, невилікованих захворювань, як часто ми чули, що це якийсь є вирок, та в розряд просто хронічної інфекції, яка піддається лікуванню пожиттєвому, і, власне, за допомогою цього лікування люди мають можливість жити так, як всі інші, не ВІЛ-інфіковані, так, працювати і народжувати здорових дітей. Крім того, каже Наталія Дьоміна, за останні роки змінилися шляхи інфікування. Якщо раніше, на початку спостереження за епідемією в регіоні, ми мали приблизно 19% статевий шлях, все решту займав шлях парентеральний, так званий, через кров при вживанні ін'єкційних наркотиків, то наразі 73% від всіх нових зареєстрованих випадків – це є статевий шлях інфікування. Зростає кількість ВІЛ-інфікованих осіб серед людей віком від 15 до 24 років. Керівник проекту благодійної організації «100% життя Івано-Франківськ» Радислав Петрів каже, що тепер кожен охочий матиме можливість пройти швидкий тест на ВІЛ. Знати свій ВІЛ-статус на сьогодні – це є ознакою дбайливого ставлення до свого здоров'я. Нагадаю, що, в принципі, кожна людина, починаючи з 14 років, повинна хоча б раз в рік, а то й двічі в рік, якщо є активне статеве життя, пройти тестування на ВІЛ. За словами Радислава Петрєва, попереднє тестування можна пройти онлайн. Якщо в людини виявиться ризик інфікування, то тест можуть надіслати додому. Ольга Клим, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Мандрівний фестиваль документального кіно «Докудайс.UA» розпочнеться завтра, 1 грудня, в Івано-Франківську. Мета фестивалю – популяризувати документальне кіно та порушити дискусії про права людини. Суть фестивалю в тому, що він спочатку відбувається у Києві, як міжнародний фестиваль, а пізніше восени є мандруючим по регіонах України, де вже регіональні партнери, різні громадські організації, власне, є тими, хто організовує такі покази для громад місцевих. Цього року у нас буде тема, яка називається «Рівні рівності», тобто ми будемо говорити про тих людей, яких зазвичай по телебаченню, можливо, не показують, про яких зазвичай не прийнято говорити, але теми є дуже важливими. Вечір реквієм «Я все віддам тобі, Україну», присвячений ветеранові УПА політв'язневі Василеві Гукові, відбудеться у неділю 2 грудня в Івано-Франківську. Розпочнеться він о 16-й годині в Народному домі «Просвіта». Це тематичний вечір, присвячений герою, кажуть, нашому політв'язню, ветерану УПА, громадському діячу, нашому такому, як Василь Гук, який справді посвятився цій боротьбі за волю і свободу України. Він був великий подвижник з великої букви, який боровся за свою Україну. І тепер ми вирішили згадати його річницю смерті цього Василя Гука, бо він прожив 90 років і якраз в листопаді випадає річниця смерті. Там буде концертна програма, де будуть запрошені Михайло Кривень, Богдан Кучер і інші виступаючі, які будуть приймати участь в цьому заході. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. На все добре.